Телеканал «Твій+» інформує про життя усієї Херсонської області, України та поза її межами. До нас завітав міський голова Нової Каховки. Символічно, що це сталося саме в день, коли виповнилося 19 років від того дня, як Володимир Коваленко очолив це інтернаціональне місто, яке має своє обличчя та ментальність. Сьогодні тут буває чимало туристів, а серед побратимів – місто Дрогобич. Приїхав міський голова Тарас Ярославович Кучма. Розпочиналося з того, що я йому сказав, давай будемо потрошечку на рівні маленьких містечок шивати Україну в одне ціле. І от ця домовленість стала з певним часом на рівні угоди, на рівні співпраці, відділів, управлінь. Це було в 19-му році, на День міста, вересень місяць. І коли ця делегація приїхала, коли вони ходили по місту, коли вони подивилися наших діточок, творчі колективи, я запам'ятав слова Тараса, який сказав, ніколи не думав, що тут скільки українського. Я був трошечки здивований з одного боку. Тобто я зрозумів, що у певної частини географічно розташоване далеко від нас населення складається враження, що ми тут якісь інші. А коли після цих слів, коли вже від'їжджали, Тарас сказав, я спокійний за цю територію, я знаю, що тут настільки все своє, все наше. Ми інколи шукаємо красу десь далеко, не помічаючи, що вона поруч із нами. Нова Каховка з її природою, сучасними вирішеннями питань економіки, освіти, культури та спорту є унікальним прикладом досвіду для багатьох міст України. Я пам'ятаю слова тодішнього міського голови Баштанки, а це теж місто, з яким ми товаришуємо, де народився Довженко, який робив ці знамениті вишиванки. Та коли приїхала делегація, він сказав своїм, ми шукали Європу там далеко, за межами нашого кордону, а виявляється, є куди возити діточок. Телеканал «Твій+» уже підготував до ефіру новий випуск телемарафону «Цінуємо українське» за участі Новокаховського міського голови Володимира Коваленка. До зустрічі в ефірі!